Давид городок, чистіні поясок, речка основа, пісня уток. Таким очув, убачив гете колоритне пагаринське містечко повстагоддя тому поет сусідньої Ганцевщини Михась Рудковський. А увогуле Гарадчуки виводять його нову історію от 1100 года, коли на другім з'їзді руських князів бунтарний внук Ярослава Мудрого Давид Ігорович був позбавлений у Владимира Волинського стола і вимушений був здоволитися землями на Погорині. Менавіта він і заснував на правому березі Горині, неподалеку від її упадіння у Прип'ять, містечко, яке в літописах спочатку згадується під назвою Городна, а з 14 століття як Городок Давидов. Принамсі, так стверджає у книзі «Давид Городок» її автор, місцевий історик Михась Шеліхов. Книга вийшла до 900-годдя містечка, і тоді ж, у 2000 році, на його центральній площі узнявся величний помнік князю Давиду, скульптора-земляка Олеся Дранца. Архітектурних візуальних свідків своєї 900-годової історії Давид Городок не заховав. Гэта Юр'ївська церква, закладзена у першій полові 17-го стагоддя, самы старажытны помнік мясцовага драўлянага дойлідства. А яшчэ на правым беразе Гарыні, да якога магчыма ўпершыню і прысталі княжацкія стругі, узвышаецца замкавая гара. Аднак і яна сваю спрадвечную назву вярнула толькі ў 1936 годзе, пасля чарговага пажару, якім выгарыла трэць мястэчка. Калісьці стаяла тут царква, ніхто асабліва над гісторыяй не думаў, чаму, калі, як яна з'явілася, усе лічылі. На гэтай замкавай гары царква, значыць, і гару пачалі зваць царкоўная. Але пасля пажару, калі царква згарэла, ну, натуральна ўзнікла пытанне будаўніцтва новай царквы. Ну і перш чым пачаць будаваць, з чаго? Пачалі капаць катлаван нейкі. Як толькі пачалі капаць, адразу пайшлі перашкоды, нейкія дошкі. Ну, натуральна, работа была прыпынена ўсялякая. Ну і неяк дастукаліся, вызвалі археолага. Это быў вельмі толковы археолаг з Польшчы, Раман Якімовіч. Ён на Столічне капаў і Хотамель, і ўнёс вялікі ўклад у нашу гісторыю, менавіта нашых мясцін у вывучэнне яе. І калі ён пачаў праводзіць раскопкі, высветлілася, што горад мае нейкае сваё далёкае мінулае, слаўнае, ну і датавалі. І цяперашнія гісторыкі датуюць узнікненне тут паселішча, менавіта як гарадскога паселішча, у пачатку 12-го стагоддзя. Магчыма, замкавая гара яшчэ адкрые археолагам свае новыя тайны. А пакуль пра іх нагадвае толькі камень-валун, маўклівы сведка сівой даўніны. Затое людская памяць захавала многае з таго, чым жылі гарадчукі і ў будні, і ў святы. Адно з такіх святаў, усеагульных, усеабдымных, у калаварот якога ўцягваецца практычна ўсё мястэчка, распачынаецца ад вячоркам 13 студзеня і доўжыцца да глыбокай ночы. І свята гэтае – славутыя давыдгарадоцкія конікі. Адзіны сёння на Беларусі калядны карнавал. Рыхтавацца да конікаў пачынаюць загадзя. Шадроўнікі даводзяць да ладу леташнія строі, майструюць новыя. У адной з гэтых хатаў, як нам сказалі, збіраецца шадроўны гурт, каб разам выправіцца па вулачках мястэчка. Давайце зойдзем. Куды ж мы пошлі? Мы пошлі з конікамі. Это одно. А дзе ж мы былі? За конікамі ходзілі. З конікамі, от вони прыйшлі з конікамі до мяне. А за конікамі, от тыя людзі, що там багато, от тыя, і з дзецьмі, з усіма. Я з маленькіх бегала. Ну, а далі вже як побольшила трошки. Як хавалася, щоб мене не познали. А я ж була председатель совета дружини. Три нашивки, да я в школі узнаю, що гэта я ходзіла.
Ну, кончились листы пионеры. Пошли комсомол? Тоже не маю. Но все равно, не было то те самое щодерца, чтобы я не ходила. Все равно ходила. А не было це... таких годов, коли от конников не было зусім? Забороняли? Не, забороняли. Ну, тогда як? Вот тепер ми, вони шиком хороше пройшлись по вулиці, ми ради дімся. А тогда трубочка ту-ту-ту. Это й дом туди, де коніки. О, де вони є. І за гетими коніками, ви знаєте, що чоловік, ну, 20-30, як хороший, то й 50, з дітками заберуться і пішли. А як він робиться, коні? Що? А гети конь робиться, я розкажу усім. Гето кош, ото два коші, ото приробляється. Но гети о кучер, вон не ради гетому, тому що тут багато то доски складно. Ото, так. І, а тут валюнок. Валюнок. Ну, а гето вже діло мастера, як він хоче його розрисувати. Ну, уперед колись-колись, як я знаю, починали ми ходити, то гетакого красивого не було, а кучер треба, щоб був у солдатській шинель йому і солдатська шапка. А гето вже таке красиво, современне ми. Ну, а тоді ж, туди такого тоді хороства, хороства гетакого не було. Да. У нас так, ходив чорт. У чорненькому все, а його хвостик отак вверх, тут та кісточка його там ззаді прицеплять, а тут таку бородку, йомкий його ходив чортик. Ну, коса все тако гребла, так. Ну, що ще? Ну, зиму робили, циганка ходила. О, циганка. Циганка є ось вон. Ну, ага. Це циганка природна, современна циганка. Пошти, ну, трохи ще. Так, пошти, не знаєш. Всього цього не було. На шодрую і тут, і заходиш. О, аж конь спугався. Ну, бачиш, отако. Далеко чутно, коніки. Гети вечір нездарма називається щодрим. Навіть у нелегкі для країни часи люди імкнулися, чим могли і як могли, зладить і упригожить щедровний стол. Тим більш зараз городнянки одна перед другою готують святочний почастунок. І не тільки для сімейників, але й для шматліких гостей. О, а то ж коньків багато прийде, треба, щоб же стол повний був повний. Так як у нас щодрець, то треба, щоб в першу очередь куця. Мороз, ході куцю їсти. Як не йдеш, то не йди і ні на жито, і ні на пшеницю. Приходь до нас на щодрець. Щодри ліпе,
традиційно по всій Білорусі головною дійною особою щодровок була коза. Де коза ходить, там жито родить, а де коза не буває, там жито вилягає. У Давидгородку щодровки зовсім не випадково називаються коніками. Головний персонаж тут конь, високородний, працавитий. І так же, як неколі селянин працював, ідучи слідом за конем, у Давидгородку щодровні гурти, святкуючи, виправляються слідом за конем від хати до хати. Дівчата, хлопці, що для вас от коніки? Чому ви вийшли на вулиці? Це для нас такі вже традиція. Як віншувати людей зі святом. І самим повеселитися, напевно. Так, звісно. Ну, а от такі у вас строї різні, самі робили? Так, да, самі. Да. А задовго? Довго рихтувалися? Це ж від роботи шмат. Которые неділі, некоторые да. Больше. Бігаємо вже давно, года так 4-5 вже. А хто що уявляє собою? Там у нас ведьми, Мікі Маус, бик. А пісню у кого вчили? От старейших. Да. Основна пісня «Сосна». Да. Да. Сонце і зорі.
вже йде опівночі, щадровні гурти з усього Давидгородка сходяться тут, на центральній площі, каля пам'ятника князю Давиду. Сюди приходять після святочних застолів і жихари містечка, а так само гості з різних куточків нашої країни. Усі віншують один одного со святом, жадають добра, щастя, і ми долучаємося до цих віншувань. Як кажуть городчуки, дай Бог за год дождатися.